На базі культурно-освітнього центру відбулась презентація ідеї створення муралу у центрі міста. Це буде спільний проект редакції інформаційного порталу «Сміла Сіті», мешканців та гостей міста, місцевої влади та художниці-монументалістки Тетяни Литвин. Я редактор сайту «Сміла Сіті», і ми виграли грант на встановлення в краудфандингової платформи для збору коштів на будь-які різні цілі. На сайті, де буде прозоро видно, скільки грошей залишається ще збирати, хто, коли та яку суму задонатив. І ми будемо рекламувати і просувати ці кампанії. І для цього ми проводили опитування більше місяця, на що саме сміляни хочуть зібрати кошти. І запитували всі ідеї. Одну з ідей, яку подала Тетяна, зараз вона презентує. Це мурал. Ми з клубом друзів в Сміла Сіті остаточно там вирішили, що будемо збирати на мурал і на допомогу Збройним силам України. Тетяна розповіла деталі про свою ідею створення муралу. Мурал – це завжди щось публічне, бо він знаходиться в публічному просторі. Ми обрали стіну в центрі на терці музичної школи мистецтв. Я вирішила, що було б дуже важливим досвідом зробити для людей вибір, щоб люди могли проголосувати за картину, в якому стилі вони б хотіли бачити в місті. Це важливо для того, щоб люди відчували свою громадську участь в тому, що вони будуть бачити кожен день. Для цього я підготувала два варіанти. Це робота, моє прочитання Катерини Тараса Григоровича Шевченка. Це картина на одноіменну його поему «Катерина». Тільки тут я Катерині даю в руки пульт від дрона, що вона змогла наздогнати москаля і уразити його за перебріком. І перший варіант – це в стилі романтизму, як і була виконана робота Тараса Шевченка, вже просто мною допрацьована. І другий варіант – супрематична Катерина в стилі Малєвича. Під час того, як я буду малювати, буде відкритий збір, це буде як аукціон. За найбільший донат людині піде в подарунок таким приємним бонусом ця картина. Місцева влада попередньо узгодила створення муралу в центрі Сміли на стіні будівлі дитячої школи мистецтв. Тетяна Карло звернулася до керівників освітніх установ та бібліотек з проханням долучитися до збору голосів містян. Ми просимо вас долучитися, тому що не всі користуються мережами, не всі мають доступ, а у вас є велика аудиторія, і батьки, і діти. І ми вас дуже просимо на видному місці, в вашому закладі, прямо сьогодні розмістити два варіанти. І вирішити в закладі, як ви будете голосувати, чи це буде просто бюлетнем, чи це буде донатом на Збройні Сили. Але це треба зробити до понеділка. Наше завдання зараз – обрати, що ми хочемо. На сайті «Сміла Сіті» зараз йде голосування вже. Але ті, хто не можуть зайти на сайт з будь-яких причин або до вас у заклад, є банка, стоїть у точка «Спільна» у готелі «Сміла». Кожен може прийти туди і проголосувати там. Тож не зволікайте, обирайте свою Катерину – класично-романтичну чи мінімалістично-авангардну – на сайті «Сміла Сіті» або в загальноосвітніх закладах, дитячих садочках, дитячих точках «Спільно», в бібліотечних установах та в приміщенні міськвиконкому. Обирайте, долучайтесь, донатьте. Зробимо Смілу ошатною.